перекривати дорогу селян спонукали крайні обставини, кажуть самі мітингарі. Крайній вже захід – звернути увагу. Водії і пасажири зупинених автівок і фур ставляться до акції по-різному. Дуже незручно, я нічому тут не винен. Люди хочуть досмотрити, чи хай йдуть, я не проти. Пустіть мене на роботу, люди добрі. Пустіть мене біля учасника автобляха, я не воював для того, щоб я тут автобляха стояв. Акцію вирішено було проводити на пішохідному переході перед автобусною зупинкою села Антонівка Чемеровецького району. Саме сюди один раз у тиждень приїздить машина і продає хліб із борту, бо жодної крамниці в Антонівці нема. Як немає ще багато чого, кажуть жителі не лише самої Антонівки, а й кількох ближніх сіл. По продукти, ліки, до церкви, а також дитячий садок і школу всі йдуть у Смотрич. Він близько, за кількасот метрів. А от чемерівці – за кількадесят кілометрів, і дістатися туди транспортом можна лише раз на добу, опівдні. Зворотній автобус із центру повертається за якусь годину, тож селяни не встигають ні в лікарню, ні в різноманітні установи взяти потрібні довідки. Я стара баба, мені треба вон газ, за газ. Я йде, як доберешся? Як доберешся? Чим? Нема чим. Приїдеш в лікарню як? От я була після операції, треба мені було заїхати. Я не маю чим заїхати. Я плачу 100 гривень, їду в лікарню на перев'язку. Це невиносимо, сполучення ніякого немає, абсолютно. Люди пішки по 40 кілометрів ходять. Факт тільки на бумазі він числиться і отримує фельдшер зарплату. А таблеток, людина сьогодні заказує таблетки, а привезу через тиждень. То на що вони вже? А от із ближнього Смотрича ці люди швидше діждуться допомоги. Тож зрозуміло, чому вони хочуть приєднання саме до цього селища. Хоча колишній райцентр тепер Дунаєвецького району. Межі між двома районами, м'яко кажучи, дивні, як от в селі Нова Гута. Це хата Юрія Войткова. Це житель села Нова Гута Чемеровецького району. А через вулицю живе його сусід Анатолій Катеринчук. Хоча він житель селища Смотрич вулиці Садової. Це вже Дунаєвецький район. І саме ці межі поміж районами і заважають офіційно бажанню селян створити теродиницю з центром у Смотричі. Голова Чемеровецької райради Світлана Павлишина пояснює, закон в Україні начебто є, але механізму його виконання немає. А ще, каже посадовиця, не всі села цієї сільської ради хочуть об'єднання зі Смотричем. Наприклад, село Чорна, де жителів більше, за створення громади з центром у Чемерівцях. Тож навіть коли селяни проігнорують призначені на 18 листопада вибори, як вони збиралися зробити це, нічого не змінить. Меншість мусить якби почути більшість. Теж сказав нам і координатор Офісу реформ. Ніхто не відміняв принцип підпорядкування меншості більшості. Так живе наш світ, так живе ця планета. Хоча механізм усе ж є, каже пан Яцковський, але він не тільки занадто складний у виконанні, а й дуже дорогий. Одна лише індокументація коштує більше, ніж майно та земля всіх цих разом узятих населених пунктів. У випадку зміни меж районів це... від півмільйона до мільйона гривень. Тим часом селяни стоять на своєму. Коли створення громад справа добровільна, то чому їхньої доброї волі і згоди ніхто не питає? Ми прийшли на сесію в Слобідку Смотрицьку, а вони нам сказали, світло ми вам відключимо, як підете в Смотрич, газ ми вам перекриємо. Хто так сказав? О, влада. Світлана Поробок, Віктор Кривий для інформаційного випуску.